Запросили на оглядини. В Кропивницький з офіційним візитом завітала заступниця міністра освіти України Віра Рогова. Урядовиця відвідала обласний центр туризму та краєзнавства, до якого місяць тому перемістились колеги з Донеччини та Луганщини. На своїй території позашкільним закладам переселенцям виділили приміщення для роботи. Нині туристично-краєзнавчі центри з Луганської та Донецької областей поступово інтегруються в освітній простір Кіровоградщини. З 1 вересня тут запрацювали гуртки зі спортивного туризму, скелелазіння та орієнтування на місцевості. Групи набирають вихованців віком від 5 до 21 року з Кропивницького та інших областей. Єдина вимога – довідка від сімейного лікаря про стан здоров'я. Також представники позашкільних центрів беруть активну участь в експедиціях на теренах Кіровоградщини. Плани – продовжувати роботу, змінювати формат, залучати, працювати із нашими дітьми Донецької області, їх підтримувати, продовжувати. І, звичайно, залучати дітей внутрішньопереміщених до змагань, які будемо проводити, як безпекова ситуація буде дозволяти, то будемо проводити і очно.